Вітаю! В етері проєкт «Про місто». В студії Мар'яна Джерч. Підбиваємо підсумки головних подій із життя Івано-Франківська просто зараз. Ігор Пилипко та Олександр Кузьменко. Ці імена назавжди залишаться в серцях не лише івано-франківців, а й усієї держави. Анотаційні дошки захисникам встановили на стіні Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери в Івано-Франківську. На відкриття зібрались рідні та друзі героїв. Одразу дві анотаційні дошки загиблим військовим у межах програми «Івано-Франківськ. Місто герої» відкрили на стіні Центру патріотичного виховання, що в обласному центрі. Пам'ятними знаками увіковічнили постаті героїв Ігоря Пилипка та Олександра Кузьменка. Старший сержант, сапер інженерно-саперного взводу Ігор Пилипко до повномасштабного вторгнення жив і працював у Івано-Франківську. Коли окупант прийшов на нашу землю, чоловік, не вагаючись, став на захист України. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Ігор, його перші слова сказав, що він нам сказав: «Я ховатися не буду». І спокійно він не міг дивитися новини по телевізору, він владнав всі свої справи по роботі і 19 березня поїхав у Надвірну, вступив там в територіальну оборону. Тому що сам він служив, колись був в Надвірні вже його був товариш Володя. Вже на передовій, коли він завжди дзвонив і казав, що все буде добре. Не хвилюйся, все буде добре. Я вірю, що ми переможемо, перемога за нами. Він хотів жити в незалежній Україні, вільній Україні. І вірив в це, що воно так буде. На відкриття пам'ятного знаку прийшли і побратими Ігоря Пилипка. Спілкуючись з ним, побачив, що це відповідальна людина, знавець своєї справи. Що б він не робив, він, будучи військовим, хоч він не був професійним військовим, але будучи вже на військовій службі, він бажав все знати про свою справу і виконувати свій обов'язок гідно. Дуже прикро і прикро втрачати таких захисників, таких відповідальних людей. Неоцінений внесок він вніс у нашу спільну справу. Командир розвідувальної роти, старший лейтенант ЗСУ Олександр Кузьменко, народився у місті Красний Лиман. І з початком повномасштабного вторгнення перевіз свою сім'ю до Івано-Франківська, а сам повернувся до рідного міста на Донеччині. Я його просила залишитися, піти тут, до військомату. Він сказав, ні, я поїду додому, я там потрібен, я там все знаю. Я не брошу своїх хлопців. Вони зробили тероборону місцеву. Ось. І якби він був командиром розвідувальної роти у своїй тероборони. Ось вони виїхали на перше, як кажуть, завдання, бо вже російські окупанти були дуже близько до нашого міста. Це уже п'ята анотаційна дошка на стіні Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери у Івано-Франківську. Кожен герой, який віддав своє життя, він повинен бути увіковічнити в нашій пам'яті. А Центр патріотичного виховання, тут тисячі дітей проходять, вони мають зустрічі з учасниками бойових дій. Я пригадую, Олег Куцан вже покійний, тут на анотаційній дошці три рази мінімум проводив різні заходи з дітьми. Тому дуже важливо, щоб ця пам'ять зберігалася у громаді. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб різними заходами, і, зокрема, в Центрі патріотичного виховання ця пам'ять була збережена. Міська поліклініка номер 5 в Івано-Франківську придбала новітній УЗД-апарат для визначення щільності кісток. Він призначений для проведення безболісної та безпечної денситометрії. До того ж, пацієнтам тепер не доведеться шукати медичний заклад, який робить таке обстеження. Це важливий крок у покращенні якості медичних послуг громади, наголошують лікарі. Новітній УЗД-апарат для визначення щільності кісток придбала міська поліклініка номер 5. Таке обладнання – одне із семи, що є в Україні. Основне завдання цього ультразвукового апарату – діагностика та виявлення остеопорозу на ранніх стадіях і уже під час захворювання.
Раніше наші спеціалісти призначали таке обстеження, і людина самотужки в межах міста чи поза містом шукала, де цю денситометрію провести. Так як ми подивилися, що ця процедура не дуже дороговартісна, вона не входить в програму медичних гарантій, автоматично вона буде платною, і настільки вона запитувана, ми вирішили, що необхідно для нас розширити спектр медичних послуг, в тому числі для зручності наших пацієнтів, щоб вони не шукали це обстеження в межах міста, і ми закупили апарат. Діагностика на денситометрі, розповідають медики, не має протипоказань, обстеження проводять швидко та безпечно. Це є дуже важливо для людей, тому що остеопороз є поширене захворювання. Він має важливі переваги, тому що він є безболісний, він є безпечний, він є швидкий в проведенні, немає променевого навантаження і він не потребує якоїсь спеціальної підготовки. Обладнання, якого немає у приватних медзакладах, швидкими темпами з'являється у міських лікарнях та поліклініках, зазначає голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Громада змогла зберегти досвідчених лікарів та хороших медичних спеціалістів, а тому зараз головне – створити для них гідні умови праці та надати сучасне обладнання. По багатьох послугах у нас обладнання не гірше, а можливо дещо і краще. Ну і головне, що ми зберегли медичних працівників. Ми всі, як пацієнти, йдемо до лікаря в першу чергу. Ну, звісно, лікар має мати нормальне обладнання, ну і нормальні умови. Оновлюємося, багато є планів на цей рік. Основне – надавати медичні, якісні медичні послуги жителям нашої громади, внутрішньопереміщеним особам і нашим військовим. У 2023 році посівні площі на території Івано-Франківської громади збільшено на 87%. Цю цифру комунальне підприємство «Франківськагро» планує підняти ще вище. Крім того, буде започатковано новий напрям роботи. Більше про це у сюжеті. Сої, соняшника та гречки на майже 130 гектарах. Такою була площа посівних угідь на території Івано-Франківської громади у 2023 році. А це зазначає очільник комунального підприємства «Франківськагро» Дмитро Сергенюк на 87% більше, ніж у 2022-му. Ми засіяли 76,6% гектарів соєю, 40 гектарів соняшником і 13 гектарів гречки посіяли у 2023 році. Валова врожайність у нас вирощеного продовольства збільшилася на 166%, тобто ми у 2023 році зібрали 327 тонн зерна. Торік вдалося збільшити і виробничі потужності у напрямку сільськогосподарської техніки. Нам вдалося залучити кредити і придбати додатково ще одну одиницю трактора, сівалки для просипних культур, оборотний плуг та шлейфову борону. Загалом наявна у комунального підприємства техніка дозволяє проводити посіви уже близько на 500 гектарах землі. А нині підприємство розпочало підготовку до посівної кампанії 2024 року. Підприємство збільшує посівні площі, так, ми виходимо на 190 гектарів, що знову ж таки більше, як у 2023 році. Плануємо засіяти 103 гектарів сої, 57 гектарів соняшника, 17,5 гектарів озимої пшениці вже посіяно і 12 гектарів гречки планується до посів. Восени було проведено обробіток ґрунту на всіх запланованих до посіву площах. Крім того, цьогоріч у планах аграріїв започаткувати напрям роботи у сфері лісового господарства. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. На території Івано-Франківської міської громади продовжують програму виплат для породіль, які народили дитину у міському пологовому. Батькам виплачуватимуть із бюджету 20 тисяч гривень і у 2024 році. А якщо один із батьків або обоє є захисниками України і це підтверджується будь-яким військовим документом, тоді 50 тисяч гривень. Про те, як вже отримала таку допомогу, розповіла сім'я Песклових. У міському клінічному перинатальному центрі 15 січня народилася маленька Єлизавета. До цього мама дівчинки з 12-го тижня вагітності перебувала на обліку у міській жіночій консультації. Це основні вимоги для отримання виплати при народженні дитини усім мешканцям Франківської громади. Оскільки батько дівчинки – діючий військовий, родина уже невдовзі отримує 50 тисяч гривень. Ми дізналися, що військовим одноразова допомога в 50 тисяч, як військовому йде на дитину, дізналася вже моя жінка під час вагітності.
Ми за них дізналися, потім жінка вродила. І лікарі нам принесли цю довідку, сказали, от вам це на виплату, йдете з цим в ЦНАП, там вам вже далі говорять, що робити. Немає нічого складного, робиться окремі реквізити, відкривається рахунок на іменно цю виплату, і всі документи подаються в ЦНАП, вони все роблять і просто чекати. Ставши на облік у міській жіночій консультації, мама Єлизавети Анастасія довірилася черговій бригаді медиків і без ускладнень народила у міському перинатальному центрі. І я насправді попала до дуже хороших лікарів, і вони весь час були біля мене, вони весь час питалися, як моє самопочуття, намагалися зробити комфортну обстановку, не було якоїсь там напруги, чоловік на пологах був зі мною, так само це було для мене важливо. За словами директорки міського клінічного перинатального центру Марії Бойко, про виплати до дня народження дитини лікарі розповідають під час перших відвідин жіночої консультації. Окрім того, всю необхідну інформацію можна прочитати на сторінках соцмереж закладу. Дуже багато жінок вже знають через те, що це багато говориться міським головою, на різних ефірах, в соціальних мережах. Ми постійно постимо на своїй сторінці в соціальних мережах про ті виплати, які міська рада дає, коли народжені дітки 20 тисяч, або коли це батьки військові 50 тисяч, тобто ми постійно цю інформацію даємо. Але коли вперше жінка вагітна приходить на облік, стає, то наші лікарі, акушер-гінекологи про це зазначають. Умови для отримання виплати при народженні дитини, розповідає заступник міського голови Олександр Левицький, сталі та об'єктивні. Та пояснює, чому сім'ям з інших громад такі виплати не передбачено. Це зв'язано з медичними вимогами, і це в тому числі є аналогією з законодавства державного, коли дозволяється передпологові відпустки, і це в тому числі найбільше спряжене з медичними особливостями протікання вагітності. Крім того, реєстрація так само. Ми не підозрюємо нікого у недобросовісних діях при поданні документів, але ми використовуємо кошти платників податків міської громади, кошти міського бюджету. Це наша виплата, яку ми здійснюємо тільки і виключно, і маємо право здійснювати виключно в інтересах мешканців Франківської громади, які тут зареєстровані, які тут сплачують податки. Так, у минулому році понад 700 родин Івано-Франківської громади вже отримали матеріальну допомогу у розмірі 20 тисяч гривень, а 58 сімей військовослужбовців – по 50 тисяч гривень. Ми таким чином підтримуємо, даємо по 50 тисяч гривень і надіємося, що цього року буде більше тих родин, які скористаються цією програмою. Тому тішимося ще народженню ще одного українця в родині наших військових. Можна займатися на телеграм-каналі, ми зараз зробили захисникам телеграм-канал, і на цьому телеграмі можна отримати всю інформацію про програми, які діють. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків відвідав цех з виробництва дитячих товарів. Підприємство стало одним із 79 релокованих у місті. Власники Ганна та Михайло Степнові успішно розвивають виробництво текстильних виробів, таких як вігмати, іграшки та дитячий одяг. У межах підприємницького дня очільник Франківської громади Руслан Марцінків відвідав цех із виробництва дитячих товарів. Підприємство релоковане до Івано-Франківська з Миколаєва. Саме там до початку повномасштабного вторгнення активно розвивався бізнес родини Степнових. Я починала все взагалі з бантиків, дитячі заколочки, прикраси. Я робила такі косинки. І потім вирішила, все ж таки, я дитині пошила вігвам на день народження, і з того все і почалося. Я зрозуміла, що це подобається. Наша дитина була в захваті від такого будинка, і потім ми почали виготовляти. І спочатку вдома це все було, на квартирі, а потім вже потихеньку, знову ж таки, я настояла на тому, аби ми зняли цех, переїхали. Налагодивши виробництво у Івано-Франківську, чоловік Ганни, колишній військовий Михайло Степнов, подався на грант для учасників бойових дій. Моя дружина наполягала на тому, щоб я звернув увагу на грантові програми, зокрема на програму для учасників бойових дій. Вона мене довго, не знаю, нагадувала, змушувала, і врешті-решт я знайшов собі час такий, почитав взагалом умови для отримання гранту, які є. Виявилося, що це не так складно, там взагалі нічого нема складного, поза як мені допомогли розібратися фахівці центру зайнятості. Я склав бізнес-план, мені підказали деякі є помилки, відредагували і отримали грант 250 тисяч. За ці кошти ми придбали додаткові нові швейні машинки,
Таким чином ми змогли трошечки розширити, не трошечки, а значно розширити наше виробництво. Наразі над вігвамами, текстильними іграшками, дитячим одягом чаклують 4 кравчині та закрійник. У команду подружжя підприємців шукають ще одну закрійницю. У майбутньому виробництво хочуть розширити, також додати кілька видів текстильної продукції. Загалом сьогодні є 79 релокованих підприємств у місті Івано-Франківську. Тобто люди переїхали, заснували свої підприємницьку діяльність. І дуже добре, що Івано-Франківськ став місцем, де люди мають можливість і далі займатися тою улюбленою справою, яку починали в своїх містах. Є певні проблеми, труднощі з працівниками, є проблеми з сьогодні вийти на об'єми. І хочеться допомогти такому підприємству. І закликаю підтримувати, закликаю йти працювати, збільшувати кількість виробництва і збільшувати кількість людей, які зможуть працювати на цьому виробництві. Дякую, що дивилися програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал «Раї». Будьте сміливими, допомагайте ЗСУ і все буде Україна!